відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Вони першими прийняли бій на Майдані і стали першими героями російсько-української війни, що триває і 9 років по тому. 20 лютого в Україні – День Героїв Небесної Сотні. Завдали збитків на майже 5 мільйонів гривень. СБУ викрила на Дніпропетровщині схему привласнення бюджетних грошей на поставках електроенергії. Дози чітко розраховані, введення ліків автоматичне. Дніпро придбав 54 інсулінові помпи для дітей, хворих на цукровий діабет. Усучаснюють душові з роздягальнями, міняють каналізацію, кладуть плитку. У Дніпровській дитячо-юнацькій спортшколі з боксу та єдиноборств почали капітальний ремонт. ПТН ПНХ. Укрпошта анонсувала випуск нової марки до річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну. І про це та інше більш детально. Вони стали першими з десятка тисяч героїв, тих, хто віддав своє життя за демократію та свободу. 20 лютого в Україні – День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Рівно 9 років тому у Києві озброєні беркутівці вбили 48 учасників Революції Гідності. Це найбільш кривавий і вирішальний день подій на Майдані. Небесну Сотню сьогодні згадують в кожному куточку України. Віддали шану героям і у Дніпрі. Вставаймо, стяг підіймаймо, хай лине грізно могутні наш сили. Ці архівні кадри – кінець 13-го, початок 2014 року. Тоді в серці Києва на Майдані Незалежності зібралися тисячі людей. Вийшли в знак протесту. Тодішній президент Віктор Янукович відмовився підписувати угоду про членство України в ЄС. Дайте демократію! Закінчуйте село! Дайте демократію! У ніч з 29 на 30 листопада на Майдані беркутівці жорстоко розігнали мітингувальників, переважно студентів. Тоді спецпризначенці витісняли людей з монументу Незалежності, били їх кийками. Декого продовжували гамселити навіть після того, як людина впала. Вже наступного дня до столиці з'їхалося сотні тисяч людей. Після побиття молоді силовиками на Майдані Незалежності протестний рух перетворився на революцію непокори режиму. Через євроінтеграційні лозунги мітингу дали назву «Євромайдан». Потім він переріс у Революцію Гідності. До 20 лютого було вбито щонайменше 30 майданівців. Одним з перших на Майдані загинув наш земляк Сергій Нігоян. Його честь згодом назвуть проспект у Дніпрі. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Того дня активісти перейшли в контрнаступ, зайняли український дім, жовтневий палац і відтіснили силовиків до урядового кварталу. Тим часом на дахах будівель вже розташувалися снайпери. Вони відкрили вогонь по майданівцях. Проти них діяли не тільки силовики, а й так звані тітушки та бандити. Не зразу ззаду стріляли нас. Там снайпери наверху не сиділи. У ніч з 21 на 22 лютого Янукович покинув країну, а в серці столиці навічно застигла кров понад 100 людей. Пізніше їх назвуть Небесною Сотнею. «20 лютого в Україні – День пам'яті Небесної Сотні. Самого ранку і в Дніпрі на Алеї Героїв шанували загиблих активістів Революції Гідності. Прийшов і пан Віктор. Для нього кінець 13-го, початок 2014-го став початком і власної боротьби». Тут, от саме в приміщенні обласної адміністрації, на першому поверсі були організовані тітушки, яким видавали палки, і вони вискакували з обладміністрації. Саме тут події. І всі відбувалися. Міліція тоді за жовто-блакитні, за синьо-жовті прапори зупиняла машини, била вікна в машинах, якщо в машині був синьо-жовтий прапор. В
Вшановували загиблих квітами. Духовенство справило молебень. Сьогодні церква молиться за їхні душі. Ми віруємо, що вони на небесах, тому що вони відстоювали правду, істину, за неї загинули. Вшанувала подвиг майданівців і молодь Дніпра. Сьогодні на акції Марина дівчині було 12, коли сталися події. Насправді, коли мені було 12 років і в 14-му році все почалося, то ти так сильно не усвідомлював те, що відбувалося, тому що ти, ну, дитячий вік і взагалом дитяча свідомість. І я думаю, що більше, коли мені стало 15-16, я стала це усвідомлювати національно. Підтримати флешмоб до Дня вшанування прийшло понад 60 людей. Це школярі, студенти та молоді активісти. На акції вони вишукувались у герб та, тримаючи в руках синьо-жовті папірці, підіймали їх, формуючи слово «воля». Сьогодні день пам'яті героїв Небесної Сотні, а вчора був день гербу. Ми захотіли об'єднати ці дві ідеї, а також слово «воля», котре закодовано в нашому гербі, і разом із молоддю показати, наскільки це об'єднані дати. Місце обрали не випадково. Вітер символізує свободу, ділиться молодь. А куля – бажання як символ жаги до перемоги, до якої прагне чи не кожен українець. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Свою свободу і незалежність ми продовжуємо виборювати 9 років після Революції Гідності. Тепер з ворогом зовнішнім. ЗСУ на передовій, а пересічні українці в тилу, всіляко підтримуючи наших захисників. У Дніпрі вихованці закладів позашкілля виготовляють обереги для військових. Маленькі дніпряни з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну малюють, пишуть листівки і роблять талісмани. Ляльки-мотанки, янгуляток, браслети. Все, аби підтримати наших захисників. У профільному департаменті міськради зазначають, ця творчість – важливий напрям програми національно-патріотичного виховання. Днями в одному з центрів позашкільної роботи пройшов майстер-клас із виготовлення оберегів. Заняття відвідала й 6-річна Ліза разом з мамою. Все робили разом, зокрема й розмальовували талісманів янгуляток. Вірять, що такі поробки оберігатимуть наших військових і допоможуть повернутися їм додому живими та неушкодженими. Я в це дуже вірю, тому що це така дуже чутлива енергія, яка також на війні робить дива. Тому це дуже важливо, щоб ми тут розуміли, яку ціну вони платять за це, і щоб ми також робимо те, що ми можемо. Дітки радіють цьому, коли виконують ці обереги, і ми, тому що ми знаємо, що це дуже потрібно. Нехай воно таке маленьке, нехай воно таке буде просте, але воно буде нести то тепло і ту подяку нашим воїнам, які захищають нас. Оці ляльки, мотанки і янголятки, які дітки передають, я це просто бачила навіть своїми очима, ну, і приймала в цьому участь, коли наші військових їх беруть і прикладають до серця. Тобто саме це є отой, мабуть, спокій, отой мир, який вони оберігають і захищають. Компенсацію постраждалим від ракетного удару на житломасиві «Перемога» подвоять. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав розпорядження про виплату додаткових грошей. Тепер родини, чиє житло зруйнувала російська ракета, отримають 1 мільйон гривень від міста і ще 1 мільйон із бюджету області. Виплачувати фінансову допомогу планують наступного тижня, після завершення всіх документальних процедур, повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Нагадаємо, 14 січня РФ поцілила ракетою Х-22 по житловій багатоповерхівці в одному зі спальних районів міста. Черговий воєнний злочин окупантів забрав життя 46 людей. Вщент було зруйновано 63 квартири, що розташовувались у двох під'їздах над місцевою амбулаторією. Ще десятки осель сильно пошкоджені. Наразі тривають відновлювальні роботи у вцілілій частині будинку. З перших днів Великої війни в Дніпрі створили продуктовий резерв. Харчі та вода на випадок надзвичайних ситуацій закуплені та зберігаються на захищених складах в різних районах міста. Винзи, крупи, макарони, рибні та м'ясні консерви – все те, що довго зберігається та легко транспортується. Спеціальні працівники слідкують за умовами у схоронах та перевіряють терміни придатності на упаковках. Тут налажена робота, тобто ми з вами знаходимося в одному з приміщень,
где есть определенный комплект продуктов. Таких помещений много, и идет очень строгий учет и анализ того, что нам нужно. Завдали збитків на майже 5 мільйонів гривень. СБУ викрила на Дніпропетровщині схему привласнення бюджетних грошей на поставках електроенергії. Оборудку організувало керівництво одного з місцевих енерготрейдерів та посадовці обласного підприємства критичної інфраструктури. Вони умисно оформили угоду на постачання електрики за завищеними цінами, а отримані прибутки клали у власні кишені. Блокування масштабної афери – спільна операція Служби безпеки, Нацполіції та прокуратури. Двом підозрюваним суд вже обрав міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Слідство продовжується. Згідно з висновком економічної експертизи, розмір завданих державі збитків становить майже 5 мільйонів гривень. Під час обшуків виявили грошові кошти, ймовірно отримані злочинним шляхом, а також чорнову фінансову документацію, що підтверджує протиправну діяльність. Наразі чотирьом організаторам оборудки повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Інсулін вводиться автоматично, враховуючи індивідуальні показники хворого. Дніпро придбав 54 помпи для маленьких пацієнтів з цукровим діабетом. З бюджету міста на це виділили майже 3,5 мільйона гривень. На сьогодні вже 21 недужа дитина користується інсуліновою помпою. Медики кажуть, це зовсім інша терапія і зовсім інша якість життя. Використання сучасних технологій видимо зменшує коливання рівня цукру у крові і значно полегшує життя як батьків, так і хворих дітей. Бо маленький вік, вага та зріст заважають чітко вираховувати потрібну дозу медпрепарату. Інсулінова помпа з ювелірною точністю визначає кількість ліків та число потрібних щодня ін'єкцій. У міському департаменті охорони здоров'я зазначають, число пацієнтів з цукровим діабетом зростає у всьому світі, як серед дорослих, так і дітей. А в останні 5-7 років на планеті значно збільшилась кількість хворих дітей до 6 років. І Україна та Дніпро не виняток. Раніше в нього були за день декілька великих підняттів рівня цукру, а потім, відповідно, від великої дози, яку можна ввести з шприц ручки, це 0,5 одиниці, для нього це велика доза, то це було різке зниження до рівня гіпоглікемії. Тому, коли ми перейшли на помпу, цих скачків у нас практично вже немає. На диспансерному обліку всього перебуває 320, 315, 318, в різні часи по-різному, дітей, хворих на цукровий діабет. Встановлювати чи не встановлювати помпу тому чи іншому дитині вирішує медичний працівник, а саме лікар-ендокринолог, який спостерігає цю дитину. Якщо брати ту кількість помп, яку ми вже закупили і плануємо встановити, то це десь 1/3 дітей, які хворіють на цукровий діабет міста, вже можуть мати ці помпи. Попри війну у Дніпрі продовжують працювати і інклюзивно-ресурсні центри, де допомагають дітям з вадами розвитку. Але через загрозу ракетних обстрілів нині вони функціонують на базі закладів освіти, що мають укриття на випадок повітряної тривоги. Корекційно-розвиткові заняття, робота з психологами та допомога у навчанні – усі ці послуги у ресурсно-інклюзивних центрах безкоштовні. Загалом у місті 3 такі установи. І батьки задоволені, що їхні діти з особливими освітніми потребами мають безперервний контакт зі своїми викладачами. Дитині дуже подобається тут займатися, викладачі дуже класні. Вона сюди просто біжить, мені приходиться стримати. Навіть ми ходимо сюди займатися 2 рази на тиждень. У нас 3 викладача, дуже класні фахівці. А в Центрі професійного розвитку «Освітня траєкторія» проводять різні тренінги для педагогів Дніпра, а також навчання для фахівців, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Це частина проєкту «Освіта без бар'єрів». Зокрема, для асистентів, вчителів та практичних психологів розробили марафон «З інклюзією в серці». До нього залучили спікерів з провідних спеціалізованих вишів. Це нагальна необхідність, кажуть у міськраді. Оскільки у школах Дніпра понад 500 інклюзивних класів, де вчаться понад 700 особливих учнів. У дошкільних закладах 89 груп, в яких здобувають освіту 124 дитини.
так і не вирішена проблема. У Дніпровському музеї спротиву Голодомору відкрилася нова виставка. Експозиція присвячена продовольчій політиці радянської влади в Україні після голодних 1932-1933 років. На виставці розповідають про тогочасні оманливі прориви у сільському господарстві та начебто подолану кризу харчування. А замість них – справжня реальність. Товарний дефіцит та програна битва за врожай. На відкриття виставки завітала і наша Ніколь Савченко. Пан Едуард – частий гість у музеї. Експозиції не лише відвідує, а й допомагає створювати. Для виставки так і не вирішена проблема передав кілька тогочасних фотографій. Світлини – з архіву Інституту зернових культур, де працює чоловік. Голодні роки в Україні застала його бабуся. Пережила бабуся моя рідна, яка бачила склади забиті зерном, а люди мерли від голоду, пухли. Бабуся розказувала, як вони їли там і суслі, і які дуже багато розказувала, які рослини вони їли, ну там калачики, наприклад, там якусь траву там готували, лебіду там готували, там жарили її. Та проблема з харчуванням залишалася десятиліттями після штучних голодів. Своїми спогадами про роки тотального дефіциту ділиться пан Володимир. Потім почалося все гірше, гірше, гірше. Якщо в 78-му році, коли я йшов в армію, в магазинах ще масло було, то в 80-му році, коли я прийшов з армії, в магазинах вже масла не було. Голоди 20-го століття – злочини радянської влади проти українців, говорить пан Володимир. Пам'ять про них, як ніколи, важлива. Ті уроки жахливого голодомору треба засвоїти для того, щоб в тій чи іншій мірі воно не повторилося. Тобто, якщо ми зараз маємо російські обстріли, так, і так, харчі в нас є, але є проблема, може виникнути проблема з водопостачанням, в зв'язку з руйнаціями, а без води неможлива ніяка їжа. Виставка так і не вирішена проблема про провал харчових обіцянок радянської влади, замаскованих під небачені продовольчі досягнення, з яких тодішнє населення отримало лише недоїдання та нестачу вкрай потрібних товарів. Щоб не говорили високопосадовці кремлівські, що після Голодомору почався вихід з продовольчої кризи сільського господарства, насправді виходу цього не відбулося. І, по суті, стагнація сільського господарства і продовольча криза в Радянському Союзі, вона носила перманентний, постійний характер і великою мірою призвела до краху Радянської імперії. Всього на виставці представлено близько 40 експонатів. Датовані світлини й документи від 30-х до 90-х років минулого століття. Виставка працюватиме з 16 лютого по 16 березня по буднях з 10 до 17, але відвідування за записом. Тобто потрібно подзвонити і повідомити, коли ви прийдете. Можна проводити екскурсії, також можливі екскурсії для колективів. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартував відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики серед юних спортсменів 12 та 13 років. Змагання триватимуть 2 дні на 2 локаціях. Учасники змагатимуться у кількох видах спорту. Сьогодні визначали кращих у бігу на 60 метрів з бар'єрами та стрибках у довжину. Зазначимо, чемпіонат відкритий, тож у Дніпрі загалом зібралися 200 легкоатлетів. Вони представляють Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Новомосковськ, Жовті Води, Васильківку та Харків. Цей турнір – відбірковий для участі у всеукраїнських змаганнях. Вони відбудуться у Києві. Це наша сама маленька вікова категорія. Вони змагаються з двоборства. Це біг з бар'єрами, штовхання ядра, стрибки у висоту і допоміжний вид – це біг на 60 метрів. Велике перетворення в одному з найбільших спорткомплексів міста. У Дніпровській дитячо-юнацькій спортивній школі з боксу та єдиноборств стартував капітальний ремонт. Зараз приміщення в жахливому стані. За понад 40 років існування школи – це перший капремонт. Масштабна реконструкція стала можливою після того, як заклад відвідав президент Федерації дзюдо України, голова постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Найгірші справи в душових, вбиральнях та роздягальнях. Саме з них ще рік тому планували розпочати оновлення школи. Однак через війну роботи довелося поставити на паузу.
Михаил Анатольевич сказал сразу же, что все, делаем ремонт, делаем хорошо. У него, в принципе, все качественно так всегда и есть. Поэтому человек слово. На следующий же день приехали работники, сделали замеры. Несмотря на то, что, как говорится, эта проклятая война идет, вот, за нас не забыли. Вот, не забыл и Михаил Анатольевич, как спортсмен, как депутат областного совета и как президент Всеукраинской федерації дзюдо. Нині ремонтні роботи в спортшколі поновили. Будівельники працюють зранку до вечора. Міняють стару каналізацію, приводять до ладу стіни та кладуть плитку. Ремонтувати душові з роздягальними почали минулого тижня. Завершити планують на початку березня. На місці колишніх напівзруйнованих приміщень з'являться сучасні санвузли для понад 1000 вихованців школи. А як закінчать тут, візьмуться за коридор. Покладеться 85 квадратів кафеля на пол, 83 квадрата кафеля обложиться в душевій стінки, в уборних стінки. Поштукатуриться, покраситься стіни, це більше 100 квадратів. Поставиться стеля пластикова, це теж 85 квадратів. Поставляться світильники, поставляться витяжки, поставляться рукомийники. ПТН ПНХ. Укрпошта анонсувала випуск нової марки до річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну. На тавро зображене одне з семи графітів всесвітньо відомого вуличного художника Бенксі, які він анонімно створив у 2022 році. Графіті з дзюдоїстом, відправленим в нокаут, митець намалював на стіні зруйнованого будинку у Бородянці на Київщині. Нова поштова марка – благодійна. Вартість ПТН ПНХ – 180 гривень, з них 42 гривні – благодійний внесок. До тавра також випустять конверт перший день, картку, а також тематичний світшот. Придбати новий поштовий випуск можна у поштових відділеннях та офіційних магазинах «Укрпошти» на маркетплейсах, починаючи з 24 лютого. Від сьогодні доступне передзамовлення. Прощання із зимовими морозами та зустріч весни. Від сьогодні і впродовж тижня українці святкують Масляну. Свято прийшло до нас із язичницької культури і спочатку було пов'язане з Днем весняного рівнодення. Протягом тижня було прийнято влаштовувати гуляння, спалювати опудало та зустрічати вдома гостей. Масляна символізує перехід від такої доби, темряви, доби смерті, якби зима, значить, асоціюється до весни, це свято пробуждіння. Головна його ідея – наповнення – це все ж таки приход нового року у слов'ян. Тобто можна обережно так висловити, що Масляна – це фактично забутий наш Новий рік, який наступав весною. Цілий тиждень можна було святкувати, кожна родина обирала саме для себе той день, який зручно зустріти гостей, повеселитися, пожартувати, а вже неділя, вона вважалася вже більш таким підсумком цього тижня, і вже збиралися масові гуляння, накривалися столи. Але після прийняття християнства свято дещо змінило свій вектор. Для церкви Масляна означає наближення Великого посту. За цей тиждень віряни намагаються наїстися тим, що не можна вживати у суворий піст – молочними продуктами, яйцями, рибою. М'ясо та м'ясні продукти в цей період теж забороняються. Також українці постали перед питанням – а що ж готувати на Масляну? Думки народознавців та істориків стосовно цього розділилися. Хтось говорить, що традиційною стравою є вареник, дехто запевняє, що млинці. А хтось наполягає на тому, що народні традиції властива пластичність та змінність. І зупинятися на чомусь конкретному не варто. Тому як переживе українська Масляна – це хитання маятника з вареників до млинців і назад – побачимо. А поки що ділимося рецептом смачних та незвичних млинців, які можна приготувати вже сьогодні. Апетитні, рум'яні та запашні. Для українців млинці – страва звична. Однак на Масляну вона стає по-особливому смачною. Для багатьох господинь це відмінний привід відшукати та випробувати найсмачніші рецепти. А їхніх варіацій безліч – на кефірі, молоці, мережевні, хрусткі або ж пишні. Однак сьогодні ми поділимося з вами рецептурою незвичайних різнокольорових млинців.
Смачні, рум'яні та запашні. Для українців млинці страва звична. Однак на Масляну вона стає по-особливому смачною. Для багатьох господинь це відмінний привід віднайти та випробувати найсмачніші рецепти. А їх варіацій – вдосталь. На кефірі, молоці, мережевні, хрусткі або ж пишні. Однак сьогодні ми поділимося з вами рецептом незвичних різнокольорових млинців. Для приготування млинців нам потрібно борошно, яйця, молоко, окріп, сіль, олія, цукор, а також барвники, буряк та шпинат. Для початку яйця з сіллю та цукром збиваємо до утворення піни. Не припиняючи збивати, вливаємо окріп. Це надасть масі певного об'єму. Нам треба додати борошно і ретельно перемішати, щоб не було комочків. Переходимо до найцікавішого. Надамо нашим майбутнім млинцям кольору. Почнемо із зеленого. Нам для цього потрібно. Ми до молока додаємо шпинат, і далі нам його треба збити блендером. Молоко з шпінатом ніяк не впливає на смак млинців, і ці млинці можна спокійно вживати з солодкою начинкою. Переходимо до рожевого кольору. Для цього молоко змішуємо із заздалегідь відвареним буряком. Нам потрібно молоко процідити через сито і додати до тіста. Кондитерка Світлана наголошує, якщо хочете, аби млинці були тонкішими, регулюйте тісто молоком, а не борошном. В самому кінці вливаємо олію і можна випікати. Випікаємо до рум'яної скоринки. Такої кількості інгредієнтів у нас вийшло 4-5 млинців різного кольору. Наші млинці готові. Начинку можна для цих млинців використовувати як солону, так і солодку. Смачного! Дар'я Пшенша, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Після новин дивіться прогноз погоди. Ми, українці, можні, сміливі та непереможні. Тримаємося разом!